такому рівні також ще не виступав. Він раніше грав у першій лізі. І ось ми бачимо перший гол з пасу. Овсяніков подарунком скористався. 1-1. Овсяніков зрівнює рахунок у матчі. Скоро готовий був пробити 10-метрового Лихчанова, але Рогачов вирішив не поступатися це правом і реалізувати стандарт сам. Старт. 2-1. Бондара. Удар поворота, гол. Максим Павленко робить рахунок 3-1. Зоза Марія прокидає м'яч. Пітуля необачно відпускає з рук. Не зумів зафіксувати Пітуля м'яч. Рогачов зараз може встановити остаточний підсумок в сьогоднішньому матчі. Так, 4-2.